Вітаю вас, шановні глядачі. Нас грав Вікторія, можна сказати, знову повернення. Побачу я під серіями гри Острів і Транспорт Февер, що вам трохи піднабридло. Не знаю чому, хоча там не дуже все-таки багато їх вже і вийшло. Трохи хочете, щоб було чогось новенького на каналі. Добре, давайте Вікторію пограємо. Якщо вам сподобається і те, що ви писали там, коли там буде по парадоксам та гра, або по парадоксам та гра, я вже буду відштовхуватися від цієї гри Вікторія. Добре? Так, що ж, дивіться, моди, котрі у мене зараз тут будуть використовуватися, посилання внизу буде під відео, тицяйте туди і все побачите. Нова гра в минулому проходженні, там у нас друге було проходження, щось ми завершили в економічному домінуванні в 1 мільярд ВВП в Україні. Десь так. Давайте спробуємо знову повторити це, тому що тут багатецько чогось змінилося. Я тут за лаштунками ще пограв, дуже багатецько всього змінилося. І в кращий бік. Оце мені сподобалось, щоб в кращий бік сподобалось. Тому парадокси, як всі думали, вони будуть дороблювати гру. Це дуже добре. Так, економічне домінування. Ми, звісно, вибираємо будь-яку державу, там буде наша ненька Україна, і ми будемо, звісно, за неї і грати. Це мод, до речі, якщо ви будете грати в ванільну версію гри, то там, звісно, ви обрати неньку Україну не зможете, тому рекомендую встановити. Зразу хочу сказати, що в цьому моді, в котрому я встановив, немає областей, але є мод, котрий це робить. Коротше, це залишу, зробите. Я не став вже розподіляти, щоб там на кожну область було, трохи менше було областей, щоб їм легше було керувати. Тому що якщо дуже сильно роздроблено, воно не дуже файно. Так, Україна. Почати. І поїхали. Так. Якщо в ванільні гри граєш, треба за Московію починати і там вже від'єднувати Україну, вона трохи більше, а так вона, бачите, виглядає ось як вона і повинна бути. Але майте на увазі, це 1836 рік. Тоді кордони зовсім були інші. Це так, я просто встановив мод, щоб можна було вам якби під сучасність трохи підігнати, але це вже таке. Так, що ми розпочнемо? Чого в нас найбільше тут? Тут можна сказати, як новенька країна, так? Так, я бачу пшеничних хуторів, у нас 61, нічого собі. Тваринницький хутір 16, 2 вугільні копальні наразі знаходиться, і 7 знаходиться цих Тартак, не знаю, чому деревообробне виробництво Тартак називається. І, до речі, я подивився, тут ще й не все як перевели. Може, дамо натхнення той, хто створював до цього моду, коли будете по посиланню переходити, там, подобайку йому комент поставте. Натуральне господарство. Так, а міського що у нас є? У нас є 3 виробництва одягу, 2 виробництва паперу, корабельня, міський центр і державні управи. Ну, коротше, що я можу сказати? Давайте подивимось, якщо у нас стільки багатецько пшеничних хуторів, що в нас з пшеницею? Так. Показати на мапі споживання. Давай дивитися. Велика Цінь дуже багатецько споживає, але вона і виробляє дуже багатецько, але доступу сюди у нас до неї нема. Так, московитам не будемо продавати. Австріяки, французи, Велика Британія споживає. Велика Британія, до речі, не виробляє. Сполучені Штати. Ну, ми будемо торгувати. А хто тут поруч біля нас? Поруч біля нас Білорусія, Польща, Румунія, Молдова, Австрія. Це 1, 2, 3, 4 кордони. Молдова, 5 кордонів, котрі ми можемо використати, щоб у нас була торгівель без конвоїв. Тому що у нас доступно тільки 1000 конвоїв, і це може трохи нам зменшити торгівлю. Добре, а якщо
Я все виробництво переведу. Коротше, зараз такі роздумки будуть. Може це комусь не сподобається, може комусь не сподобається. Ну це стратегічна гра. Тут перед тим, як почати грати, треба б трохи подумати. А якщо я переведу, щоб у мене було садовина і цукор. Ще можна вино виробляти. Ну воно, скоріш всього, там французи дуже багатецько вина виробляє, немає сенсу. Цукор. Давайте і зробимо, якщо ми всі виробництва переведемо на цукор, з цукру можна потім буде виготовляти горілку, і горілку теж потім продавати. Тобто цукор можна буде продавати і горілку. Хто у нас наразі виробляє багато цукру? Так, у нас навіть дефіцит цукру. Давай дивитися. Виробництво на мапі. О, слухай. Ну, велика цінь зрозуміла. Індія теж зрозуміла тут з Пакистаном. Австріяки трохи виготовляють. Коротше, слухайте, можна зразу, війти на ринок цукру і... Так, все зрозуміло. Тоді будемо цукром торгувати з самого початку. Це у нас виробництво. А споживає хто? Ну, диви, австріяки споживають, трохи Польща споживає, Румунщина споживає. Ну, добре, що австріяки споживають. Богемія, до речі, диви, як вона дуже дорого бере цукор. І Польща, до речі, дуже дорого цукор може купити. Так, добре, а садовина? Є в мене вона, ні? Чи це треба тільки пройти і потім вже дивитися? Не бачу. Добре, тоді переводимо всі виробництва, котре в нас є. Цукор, садовина і трохи зменшена кількість зерна. Так, є. Тут що нам потрібно? Тут нам для збільшення врожаю потрібно один інструмент. Це, до речі, я зараз в усіх областях переводжу. Не в одній, а в усіх. Саме в цій будівлі. Добре, це ми зробили. Тепер на ринку повинно... Це я досі на паузі ще. На ринку повинно з'явитись. Ось, садовина. Ану. Виробництво. Тобто найбільше виробляємо ми. Це ми повинні будемо престиж за це отримати. Ага. А хто споживає? Ой, добре, слухайте, добре, що я подивився, що там, які виробництва. Теж австріяки споживають. Угу. Тобто з австріяками треба в першу чергу налагоджувати торгівельні відносини. Тому що якщо ми хочемо по ВВП швидко підійматися, треба залежно якусь державу зробити від наших ресурсів. Добре, я зрозумів. Тепер я хочу подивитися, якщо ми в майбутньому... Тут, до речі, є де-небудь? Ага, ось є виробництво. В майбутньому будемо алкоголь. Український ринок. Виробництво. Ага, алкоголь виробляють дуже багатецько. Хто? А споживають? І споживають. Тобто по алкоголю вже місця забиті. Тобто по цукру треба йти. Добре, я зрозумів. Нічого страшного. Так, що нам по цукру тоді потрібно? Будемо рухатися в цьому напрямі. Що для цукру потрібно? Вже тревенька стільки годин, а ще не почав нічого робити. Ну, це, можна сказати, така підготовка. Так, щоб збільшити виробництво, що нам треба? Нам треба, щоб у нас були добрива і інтенсивне землеробство. Звідки ми можемо взяти добрив, якщо у нас не буде сірки? Якщо я вірно пам'ятаю, для виготовлення добрива треба сірка. І сірка ще потрібна десь ось тут. Так, сірка ще потрібна сюди. Якщо я вірно пам'ятаю, то добриво ще якось можна було з тваринницького хутору. Ага, ось, інтенсивне землеробство, і бачите, ж добрива. Ага. Ну все, тоді будемо йти зразу в дослідження. Йдемо в інтенсивне землеробство. Ага, налаштували, тут зробили. Потім, коли воно вивчиться, ми трохи збільшимо кількість тваринницьких хуторів, з них піде цей добрива, і збільшимо виробництво цукру, садовини.
Тобто все у нас буде добре. Так, пшеничний хутір. Написано перший в світі. Тобто ми повинні будемо отримувати цей. Ні, сьомий в світі. А цукор? Цукор не бачу. Цукор не бачу, не можу сказати. Добре, тут ми вже налаштували все, йдемо тепер далі. Давайте тоді по будівництву зараз швиденько пройдемось. Я хочу, щоб будівельники були у всіх областях. Так, тут. Коротше, можна ж так натискати. Є, будівельники є. Далі такий саме буде більш всього потрібен ресурс, це деревина. Ресурс. І зразу давай в усіх областях по одненькій музаводу деревини. Є, налаштували. Це те, що мені по-перше потрібно. Так, далі. Тоді поїхали в політику. Уряд. Я хочу, щоб у нас були православні, військові. Підтвердити уряд. Далі в закони, і я хочу, щоб перший закон прийняли благодійні лікарні. Зменшує смертність на 5%, тобто в нас буде збільшувати кількість населення швидше. На самому початку, я думаю, це найкраще. Школи, навряд чи ми зможемо зараз відкрити. Так, нам заважає кріпачина, права робітників, коротше, релігійні школи поки ми не зможемо зробити. Тоді давайте. Нехай, щоб вони зменшити смертність на 5%, я думаю, це буде набагато краще. Так, тут зробили. Перевели всі виробництва на цукор цей. Є. Тепер, я зараз хочу... Вон, бачите, у мене виходить, що наразі, якщо дивитися, Волинь, Київщина, Луганщина, Херсонщина, Крим. Далі ось тут знаходиться Українська Бессарабщина, Східна Галичина, Прикарпаття і ось Українська Молдавщина. А там є мод, котрий всі області робить. А як на мене, це моя лише думка, що якщо всі області робити, дуже багато мікроконтролю потрібно робити. Краще нехай так розподілення йде. Будемо вважати, що це якби 1836 рік. Ну і кордони, звісно, тут зовсім інші повинні бути. Так, тепер нам, дивіться, ще потрібно зробити руб. Руб. Що, може навколо себе зробити? Я, напевно, один залишу. Знаєте, від чого треба руб дивитися, відштовхуватися? У мене закон є. Так, без осадних справ. Оце він. Оце про колонізацію закон. В нього нема. Угу. Тоді навколо себе рупи будемо ставити. Раз ми не можемо колонізувати. Все, я зрозумів. Рупи тоді навколо себе. Давай тоді. Тут Богемія, Прусія. Далі ось тут де Сербія. Кавказ. І один залишає на всяк випадок, якщо мені треба буде з кимось торгівель почати проводити, щоб один руб залишився на всяк випадок. Тому що там спочатку треба руб робити, а потім вже може з'явитися торгівельний шлях. Якщо я вірно все пам'ятаю, можу невірно все пам'ятати. Так, тут ми зробили, тут налаштували. Поїхало тепер ринок торгівля. Ринок торгівля. По-перше, нам треба, щоб у нас багатецько було деревини. У нас виробництво деревини замаленьке, але ми можемо її закуповувати. Так. Ну, диви, білоруський ринок можемо закуповувати 100 деревини кількість. Я згоден. Що таке? Чому вона? Так. Є. Ну і румунський ринок, я думаю, теж можна зробити. Чому б ні? Так, є. Це зробило. Деревина у нас буде використовуватися на інструменти. Інструменти будуть використовуватися, щоб ми більше виробляли цукру, садовини і зерна виробляли. Ось так я буду робити. Так, торгові налаштували. Тепер продаж. Цукор. Кому я можу наразі його продати? Польський ринок.
Британський ринок може зразу купити 288 одиниць цукру, слухай. Ціна така собі, але... А польський ринок, що в них так мало цукру чи що? Давай подивимось. Ну, в них цукру дефіцит, диви, вони можуть прийняти 119, не більше. Угу, це польський ринок. Ой, куди ще вийшов повністю. Так, а скільки британський ринок може прийняти, якщо навіть маленька ціна? О, в них навіть сірка є, слухай, британський ринок. Ми можемо в них закуповувати сірку. Можна буде в майбутньому налагодити О, в них навіть диви цей є. Добриво. Ой, слухай. Ми можемо віддавати їм цукор. А за це, тобто в них дешевий цей, добрива, сірка. Це добре. Це дуже добре. Цукор. В них мінус 275. Давайте тоді з ними налагоджувати торгівельні відносини. Мені це подобається. Так, поїхали тоді до Британії. Скільки там потрібно конвоїв? 368. Ну нічого, ми потім якось зробимо. Є, це зробили. Давай тепер використовувати вплив. Так, вплив, дипломатичні дії. Де там та Велика Британія? Покращити відносини, зразу з ними 300 впливу піде. А далі ми торгуємо з білорусами, купуємо у них деревину і з Румунщиною теж купуємо. Так, з цими покращуємо відносини. Так, все, зробили. Ну, не будемо, напевно, багатецьку продавати, краще з одними працювати. Значить, на майбутнє ми можемо в них викупити, коли в нас буде покращення добрива, і ці добрива використати для себе, щоб ми збирали ще більше врожаю. Добре? Добре, а сірку ми можемо потім в них почати в Британії закуповувати. І щоб збільшити виробництво папіру. А папір в нас використовується на адміністративну будівлю, і адміністративна будівля виробляє в нас бюрократію і збільшується швидкість цього. Гроші. Так, тут налаштували, тут зробили. Та в політиці зробили. У нас залишилось ще трохи авторитету, 1000, його можна, до речі, зараз використати. Що ми можемо зробити? Ну, можемо податки зробити. Давай, напевно, ми його залишимо. Хоча, ні, треба швиденько наповнити скарбничку. Скільки там у нас? Золотий запас. 1 мільйон 400 тисяч. І можна буде якось відігравати, коли нам треба буде трохи зменшити цей золотий запас, ми будемо або пришвидшувати будівництво, або ще щось робити. Вірно? Вірно. Тоді давай. Огляд, споживання податків. Я навіть не знаю, ну можна на алкоголь зробити податок, на зерно 500, як на мене, це дуже багато. 5000 на алкоголь я віддам. Це 100 авторитету. 500 авторитету, щоб на зерно було 9000. Давай, напевно, не будемо робити. Нехай ось як є, так і є. Все. Вмикаємо час і поїхали потихеньку. Налаштування всі зробили, будівелі є. Забудова потихеньку пішла. Тут все теж налаштоване. ВВП наразі, яке там у нас було? 6 тисяч. 6 мільйонів. 6 тисяч, кажу. 6 мільйонів ВВП. Бо у нас. Треба, знаєте, що зробити? Якось дивитися. Так, я бачу, що потрібні ці. Недостатня податкова спроможність. Бачу. Папір. Давай подивимось, може британці ще папір у них є на британському ринку. Так, ну скажіть мені. Що у вас там є?
папіру в них нема. Тобто треба буде мінус 127 у них. Тобто вони не будуть. До речі, можна їм садовину продати, я бачу. Плюс 75, і вона в них, дивись, скільки коштує, як дорого. 52. Так, це якось я не подивився. Так, йдемо до себе на ринок. Найважливіше. І британцям давай. Британський ринок. Так. Все. Нічого собі, скільки конвоїв ми вже використали. Так. Все, вмикаємо. Ну, будемо потихеньку налаштовувати. Все, зараз я трохи почекаю, поки вони відбудують. Далі нам треба, щоб прийнявся закон. Це, як його там, благодійні лікарні, щоб у нас збільшилось. Не збільшилась, а зменшилась смертність нам потрібно. Щоб у нас зменшилась смертність. І будемо далі працювати над цим. Чекаю, поки вони будують. Поки йде будівництво, хотів вам показати одну цікаву річ. Бачите, оце будівництво? Ось це будівництво. Майстерня інструментів. Вона не запланована. Це приватне підприємство, яке будується приватними підприємцями, але я можу на нього впливати. І це одне із таких оновлень, яке мені просто неймовірно сподобалося. Я вже давненько його бачив, але думав, ще трохи почекаю, подивлюсь, що там ще парадокси такого цікавого зроблять. І коли ось сюди заходиш в активи, ось тут є пули вкладів, вон, бачите? І ось ці пули вкладів якраз і є оцими чинниками, щоб з'являлися приватні підприємства. І вони з'являються саме ті, котрі потрібні державі. Ось наразі у мене нестача якраз цих інструментів. Приватні підприємства побачили, що в мене нестача цих, вклали ось грошей, тому що вони знають, що вони дорого коштують зараз на українському ринку. І будуть з цього заробляти гроші. Ось такі справи. Ще декілька івентів з'явилося на те, що благодійні лікарні у нас шанс прийняття успіху 39% був, але я трохи пожертвував Розумотою. Там у нас виходить, що на 5 років зацікавленість групи людей до Розумоти знижиться на 5%. О, прийняли. Дуже добре. Так, благодійні лікарні є. Далі ми підтягнули, до речі, трохи профспілки. Це добре. Ну і тепер у нас смертність мінус 5% буде, і набожність буде плюс 10%. Набожність нічого страшного, потім згодом можна буде щось якби інше зробити. Так, я хочу подивитися Розумото. Наскільки, ну я бачу... Військові поки не задоволені, можна буде подивитися, може там щось на військових. Розумота. Загальне схвалювання мінус 4, ну це якраз коли я приймав ці всі закони там на 5 років, тепер їх не будуть підтримувати. Нічого страшного, це чимось тут постійно треба жертвувати, щоб якийсь закон просунувся. Так, що мені тут далі в законах такого потрібно? Мені треба, щоб ось тут, де самодержавство, хоча б прийти, наголосують землевласники, але у мене ще цього не вивчено, там треба вивчати. Так, далі. Без забезпечення. Закон про бідняків мені б треба прийняти. Але це буде коштувати мені 131 бюрократію. Треба буде якось збільшити кількість бюрократії, і потім вже закон про бідняків приймати. Це буде соціальний захист бідняків, і в нас потихеньку буде якби рівень життя збільшуватися в країні. Тобто оцей закон мені теж треба буде прийняти. Як тільки він з'явиться, дослідження, тоді будемо зразу по ньому йти. Так, що в нас зараз виходить? У нас ВВП виросло на 7 мільйонів 400 тисяч, ми 14 по світу. Треба рухатися в такому самому темпі. Далі, що у нас з ринком коїться? Ну, давай дивитися. Ну, продажі добре йдуть. 300. Що б я тільки міг би зробити? Дивіться. Більше грошей, як можна зробити. У нас зараз йде нестача елітних товарів.
А ну давай подивимось чай. Я можу купити чай у цих у британців. Єгипетський ринок. Османський ринок. Давай у османському ринку кількість 87, рівень торгового цього 7. Купити. Подивимось, як це вплине. Так. Мета така буде в нас. Якщо ми забезпечимо всі версти населення, в них буде багатецько грошей. А ми зараз, до речі, подивимося, що у нас по верстам населення. Оце, до речі, теж в якомусь оновленні було. Тепер версти населення дуже зручно дивитися, що вони там потребують. Так, жебраки. 2,9% в надлишку в них грошей. Добре. Вон, диви, верхня верства, в них в надлишку грошей 5,8. Тобто, якщо я зараз закуплю дорогі товари, то вони будуть їх купувати. І середня верста їх буде купувати. Тому йдемо. Йдемо. Ринок. Зараз подивлюсь, де це можна порцеляру купити. Австрійці. Давайте з австрійцями ще поторгуємо. Тут якраз не треба ці конвої. Ага. Ага. Далі сюди. Це в нас розкішні меблі. Давайте, напевно, все в австрійців купувати. Розкішні меблі теж в австрійців. Та зачекай, що ж ти так стрибаєш з пруським ринком. Пруський ринок я не хочу. Австрійці. Угу. І розкішний одяг давай купувати. Що можна буде зробити в майбутньому? Ну диви, в майбутньому можна буде відбудувати, або якщо приватні підприємства відбудують нам виробництво меблів, можна буде перейти на розкішний цей. На розкішні меблі, звідти грошей заробляти. Ну, тобто, від австрійського ринку відмовитись від купівлі і забезпечувати себе самому. У нас бюрократії не вистачає, щоб все забезпечити. Так, бюрократії не вистачає. Давай, напевно, відбудуємо тоді державну управу, щоб збільшити кількість бюрократії, але я хочу подивитися, де її, ага, Східна Галичина, ось податкова спроможність, зрозумів, тут треба, Прикарпаття, ні, Волинь, ага, тут теж треба, давай, напевно, на Волині 141, а що на Київщині? На Київщині теж треба державну установу. А тут? І на Луганщині треба треш. Добре, тоді ось тут будуємо на Волині. Тут у нас виробництво паперовня. Тобто в нас буде якраз там дивитися набагато краще. Скільки в нас паперу забирає звідси. Так. Де у нас державна управа? Якщо натиснути Alt і будувати, воно повинно зараз буде в першу чергу початись будуватися, вірно? Угу, все вірно. Давай тільки я тебе трохи знижу. Як тільки будівельний виток завершиться, я зразу буду з тобою займатися. Є. Ну, поки буде в нас нестача бюрократії, я думаю, нічого страшного. Витримаємо. У нас скільки там золотого запасу вже є? Так, золотий запас є, все добре. Поли вкладників. Що тут у нас? Нове будівництво, мінус 5 тисяч, повторні вклади, 7 тисяч, усі вклади множаться на Х52 через українське ВВП. Ну, це добре. Добре. Все. Все, що міг зробив. Тепер продовжуємо далі будувати. Ну що ж, пройшов один ігровий рік. Ми з 6 мільйонів ВВП піднялися на 8 мільйонів. Тобто, все добре йде. І збільшили будівництво з 5 на 22. Слухайте, це дуже добре. Так, в нас тут івент, побожний скандал. Ага. Знанність. О, так до нього люди не підуть. Ну, слухайте, давайте цим скористаємось. Якщо ми зараз замінимо цього політика, це з православної церкви політика, давай його подивимось, то якийсь прийде новий і за ним підуть люди. Вірно? Вірно. А якщо ми залишимо ось
цього, то за ним люди не підуть, ну, як я розумію, і потихеньку православна церква, зацікавленість цієї групи, буде падати. Тобто люди не дуже будуть їм довіряти. Це мені якраз те, що потрібно, до речі. І ми зможемо просунути військових, вірно? Просунемо військових і далі, де селянські збори, ми зможемо просунути закон професійного війська. Оце я ще хотів зробити. Давай так і зробимо. Не треба його відставку. Змусити його піти від... Ні, ігнорувати. Ігноруємо, нехай собі працює далі. Бачите, до речі, як змінилася гра. Я ось граю зараз, згадую, як я тоді грав, коли вона тільки-тільки вийшла. Я зараз граю і насолоджуюсь. Диви. Будується наразі на Київщині додатково тваринницький хутір у землі Київщини. Тобто гра мені допомагає, вона... Як зрозуміло, що мені потрібно. Тобто мені потрібно якраз ці тваринницькі хутори на майбутнє, щоб вони виробляли якраз добрива для пшеничних хуторів. Просто неймовірно. Дуже неймовірно. Гра змінилася. Так, тут у нас добудовується, знаєте, що я забув зробити? На Луганщині у нас тут видобувається вугілля, але воно поки що ніде не використовується. Треба зробити використання вугілля. А скільки видобувається, до речі, всього вугілля? Дайте мені цінники. Вугілля всього... плюс 5. Ну, я не скажу, що це багато дуже, але нехай. Я, до речі, за ще один торгівельний цей уклав маршрут з цим, з австрійцями. Цукор їм продаю. І дивіться, як у нас продажі йдуть. З Білорусію йдуть 1000 на 1000. Виручка в нас йде за те, що ми купуємо деревину. Купуємо, диви, чай. І у нас виручка 778. Тобто ми йдемо туди, куди і потрібно. Економіку піднімаємо. Так, це зробили, давай. За вугілля, що хотів сказати. В міському центрі ось тут вибираємо, щоб у нас використовувалось вугілля. І у нас потихеньку зараз піде рух вугілля. Те, що мені наразі потрібно. Зараз у нас невелика проблема з недостачою бюрократії. Ну, є два шляхи. Або якийсь прибрати торгівельний шлях, або почекати 7 тижнів. І нехай відбудується центр, державна управа. Тоді все у нас буде добре. Так, тут відбудували? Ану. Все, будівництво є. Мінус пішов, не зволікайте, то так це повинно бути. Ага. Управа відбудувалася додатково. Ну, зараз воно повинно бюрократію вробляти. 50 тільки. 50 мені не піде. А давай ще одну, а? Давай ще одненьку бюрократію. Якраз 50 і ми будемо в плюс бюрократію йти. Буде добре. Споживання папіру підвищилось. Давай плюс 2 папіру зробимо. А що там у нас виходить по цьому? Інфраструктура 19. А скільки у нас паперова фабрика інфраструктури забирає? 2. А скільки забирає адміністрація? Де вони там? Державна управа 1. Ага. Тоді не будемо дуже багатецько забудовувати, тому що якщо інфраструктура не буде не витримувати, то немає сенсу це робити. Паперовик зробимо 3. Це 6. 9. Чи скільки? 2. А 6. Це все вірно. 6 буде інфраструктура жерти. А ця одна 7. 7 інфраструктури. Ну добре. Якраз добре. Податкову спроможність тут підіймемо. І буде нормально. Так, тут налаштували. Давай ще раз подивимось по торгівельним шляхам. Ну, добре, поки нічого не треба змінювати. Якщо так і далі буде все продовжуватися, то економіка буде швиденько зростати. Я думаю, о, диви, підприємці приватні будують цей. А де? Це де ви будуєте? Прикарпаття.
Ой, ви мої сонечки, а? Ой, мої приватні підприємці. Диви, вони виробляють цей паперову виробню. Капець. Оце я розумію, гра, як підлаштовується під гравця просто. З одного боку це є легше, а з другого боку треба більш мікроменеджменту такого робити. Файно. Дуже файно. Давайте подивимось, скільки в нас всього наразі виробництва паперу. Де цей клятий папір? Ось він. У нас наразі мінус 79. Ага. І прибуток якраз буде плюс 74. Треба зробити так, щоб ще, напевно, десь державну установу відбудувати. Давай, напевно, почнемо з Волині. Скільки там державних установ? Податкова спроможність 42 з 45. Тобто, як одна державна установа в нас податкову спроможність 10 дає. Я ось зараз подивлюсь. Де ти там? Так, вона 10 дає. Податкова митність 10. Ага. Якщо я 2 відбудую, це якраз буде трохи із запасом. Все, бере. Я згоден. Давай. Можна навіть в першу чергу поставити. Хоча ні, нехай. Коли відбудується, тоді відбудується. Так, тут є. Вже 2 роки пройшло. Ми почали в 1836-му, зараз 38-й. Дивіться, я не буду поспішати, я буду там якісь свої дії пояснювати, що я роблю. Може вам цікаво, може ні. Я знаю, що є відоси, де за один відос цілу партію грають. Тобто від самого початку, там, 1836 року і аж до 1936 року. Рівно 100 років. Але я думаю, ну, якби, я ж летсплей знімаю, але куди мені швидити? Якраз, може, ще ви щось допоможете в коментах. Так. Я поки почекаю, поки будується все. Поки будується. Хотів би я дочекатися, поки дійде технології, щоб ми вже почали працювати з фермами. Але прийдеться трохи почекати. І ще я хочу подивитися ось тут. Так. Ага, виробництво все добре. А ось тут. О, давайте, дивіться, у нас є сластівниці. Вони збільшують у нас споживання цього пшениці і цукру. Зараз я подивлюсь, що по цукру в нас виходить, щоб я розумів, переходити чи ні, і скільки їх наразі є. Так, цукру в нас 210. Так, можемо перейти. Давай тоді переводимо всі будівлі, котрі є. Так, міські. А в нас всього їх 2. Давай. Все. Тепер у нас збільшилась кількість. А наскільки збільшилась? Тобто це у нас в Київщині виходить тільки вони, так? Так, у нас збільшилась кількість їжі. Тепер вона у нас дуже дешево коштує. І збільшилась трохи. Не бачу, щоб збільшилась кількість алкоголю. Може спробуємо їжу продати? А, там же мені це бюрократія потрібна. Ні-ні-ні-ні-ні. Треба бюрократії збільшити. Бачите, там ефект будівництва в землі 0,5. Чим більше буде бюрократії, чим швидше буде будівництво. Тому наразі не можу я торгівелю позайматися. Добре, зараз я трохи побудую. Якщо щось таке цікавеньке трапиться, я, звісно, вам покажу. Щось там Прусія і австріяки не поділили. Давай. Вони повністю тут... Диви, Прусія розвалилася. Дивись, скільки дрібних держав. Вальдек, Генес. Слухай, а може вступитися? А що австрійці хочуть? Німецьке провідництво. Змусити державу Прусі відмовитись від своїх амбіцій. О, це хто? Білорусь хоче укласти з нами оборонний пакт. І давай укладемо. Там, до речі, московити проти нас цей... Що вони там проти нас кинули? Суперництво вони нам кинули. Вони кинули суперництво Османській імперії і нам суперництво. Це, коротше, суперництво погіршення з нами відносин, та й біз з ними, ми з ними і не торгувати і не збиралися. Вороже зараз ставлення. Поки що вони такі нейтральні, але якщо будуть щось там
намагатися робити, нам треба зараз австріяк, щоб ми з ними потихеньку могли дружно бути. Так, білоруси оборонний пакт захотіли. Добре, тепер ми з білорусами заодне. Я не знаю, вступати чи ні, що в них ще є. Принизити державу Прусії, відкриття пруського ринку. Відкриття пруського ринку, слухай. А що там у них? Закритий ринок? Зараз я подивлюсь. Московія, польський ринок. Ні, у мене пруський ринок відкритий. Тобто для австрійців виходить, що пруський ринок закритий. Ну, що я можу сказати австрійці? Мені нічого не потрібно. Так що я нейтралітет оголошую, так? Якщо там треба буде. Але не таке там. Тоді я якось за вас піду, а зараз поки ні. А що в нас, до речі, з військом? То якось... У нас 40 бійців виходить. І вони такі не дуже... Ну, потім ми одягнемо бійців. Економіку піднімемо і зараз будемо вдягати бійців. І флот у нас ще є 20, так? Ага, ще флот у нас є. Військо. Тобто можна буде погратися з флотом. Потребує конвоїв 20. А командувачі. Зараз. Ти у нас військово зацікавлена група військові, роялист. А ти хто? Дворянське зібрання. Ага. Все, зрозумів. Українці, а ти теж? Культура українців. Все, нормально. Генерал. Просувати поки я їх не буду. Я знаю, що тут можна просунути, збільшити кількість флоту і зацікавленість групи, але якби він був не дворянське зібрання, я б натиснув би просунути, а наразі ні. Поки ні, не хочу. Так, справа в нас добре. А що там у нас інвестори щось будують чи ні? Ану, активи. Де там приватні підприємства? У вас вже грошей поназбиралося 157 тисяч. Може кудись будете вкладати? А в мене з будівництвом що? У мене з будівництвом поки йдуть будівництво лісопиль, виробництво лісу і хочу подивитися закупівлю, що у мене тут. Так, в Білорусі ми більш всього лісу закуповуємо. Далі йде Румунія. Австріяки, он дивись, скільки цукру купують. Це добре. І вони нам продають розкішні меблі. Доречні такі прибутки. Мені подобається. Що, прибутки? Так, може подивитися, комусь я можу ще продати. О, австрійський ринок, диви. Садовина може продати. В кількості 18, небагато, звісно, але давай. Зачекай, це ж я ж бюрократію на це витрачаю. А я запланував там будівництво ще. Ага, державні установи заплановані. Так, добре. Давай тоді йдемо. Де я можу побудувати, щоб я міг виробляв їжу? О, Крим. Податкова спроможність добра, інфраструктура є. Відбудувалося. А що тільки що відбудувалось тут? Я щось не побачив. Щось там відбудувалося. Давай, напевно, я тут відбудую вам. Що відбулося? Токарний верстат тепер доступний. Дуже добре. Де моя державна академія? Ось, я що думаю, академія мистецтв або університет ще збудувати, але наразі я не думаю, що він дуже мені потрібен. Прямо ось зараз. Харчова промисловість. Давай в Криму задіємо харчову промисловість. Угу. Я думаю, так буде краще. Так, і тут пише, що їм недостатньо міського центру. Давай, напевно, трохи перейдемо на цей. Я ось видобування вугілля ось тут на Луганщині розширю на одненьку. І коли воно розшириться, в Симферополі зразу піднімемо
освітлення ліхтарів на вугільне. До речі, вугільні ліхтарі я погуглив, вони є. Вони є, так цікаво виглядають, я вперше їх бачу. Навіть не знав, що вугільні ліхтари колись були. З грою багато чого дізнаєшся. Так, у нас поки мінус. Ага. Землеробство інтенсивне у нас є. Поки натисну на паузу, швидкість 3. Що нам далі потрібно? Механічні інструменти, якщо я вірно пам'ятаю. Зараз я подивлюсь. Ану. Так, механічні інструменти, і далі нам треба буде десь знайти сірку. Ну, в Британії сірка є, можна буде її купувати. Або... Австріяки, у вас сірка є? У вас сірки нема, у вас навіть золото є. А в Великої Британії? Ось в Великої Британії сірка є, але плюс 96 цього. А скільки, який мінус? Можна зробити так, щоб у вас дорого сірка коштувала. Якщо вона, звісно, у вас є зовсім австріяки. У австрійців немає. А у Османської імперії? Просто думаю, варто чи ні це робити. Ні, нема. Ну добре, будемо тоді розраховувати на британський ринок. Йдемо тоді ось сюди, механічні деталі. І далі в залізницю підемо. Так буде набагато краще. Так, вугільну я поставив, там я зробив. Поки що все, у нас пройшло. Давайте дочекаємо, поки у нас пройде 4 роки. За 4 роки розвитку я вважаю, що ми добре так просунулися. Дуже добре. Так, цю виконали вугільну. Далі я хочу подивитися на те, що ми тільки що відкрили. Так, хутір з інтенсивного випасу. Ось, вже ми можемо використовувати. Давай. І скільки ти в нас виробляєш? Виробляє 41 добриво. Добре. Якщо я тепер ось тут прийду. Так, 150 добрив буде споживати. Треба ще десь. Хутір перевести. Ану. 34. Ще треба. Ще. Херсонщина. Ану. Може всі перевести? Чого я по одненькому переводжу? Будівлі, сільські. Давай всі переведемо. Нехай виготовляють. Добрива. І зараз буде такий сербок. Всі пшенічні хутори переводити не будемо, тому що, напевно, не вистачить не всі. Ану. $116 добре у нас наразі. Ось тепер можна переходити. Поїхали сюди. Пшеничний хутір. Бачите, ми їх навіть не відбудували, ми їх тільки покращуємо. У нас становище краще. Споживання буде 150. Є. Ох, диви. Диви, наскільки дорого коштують добрива. Це зараз всі будуть сюди йти. І скоріш всього, зараз приватні підприємці, диви, м'ясо як дорого коштувати стало. Це мені подобається. Так, тут ми налаштували. Скільки тепер в нас добрив? Ну, скажи мені. Мінус 101. Добре. Згоден. Нічого страшного. Ми потихеньку будемо піднімати підприємства. О, диви! Це де вони будують? На Харківщині будують. Приватні підприємці будують мебельні товари. О, це ми зможемо потім на елітні ці перейти. Меблі. І прибуток збільшиться. Просто неймовірно. Слухайте, гра така стала не медитативна, а, я не знаю, якісь постійно події відбуваються, щось потрібно робити, там те робити, там те підлаштовуватись, там те змінювати. Просто неймовірно. Динаміка збільшилась.
Дуже файно. На політичній арені поки я нічого не можу зробити, тому що в мене замало бюрократії. Треба чекати, поки в мене відбудується все, що в мене є. Це дві державні установи, потім харчова промисловість, вугільна, і подумати, що ще можна потім порозвивати. Що у нас виходить? У нас наразі 1840 рік, у нас було 6 мільйонів ВВП, а зараз 8 мільйонів 700. Тобто ми потихеньку збільшуємося. Що у нас по продажам? Ну, Велика Британія щось поганенько почала цукор купувати. Давай приберемо. А що у нас, якщо не ми продаємо? Так, приватні підприємці продають у нас серйозно кліпери. Ось садовонудиви продають. Це вони кому? Це вони продають Османській імперії. А, он я бачу, диви. Цукор продають, я зрозумів. 106 цукру продають Польщі. Приватні підприємці. А як знати, хто саме з приватних підприємців це зробив? І 450 зерно продають. Файно. Файно, мені все подобається. Ну що ж, якщо і тобі сподобалось, став лайку вподобайку. Розвиток іде шалено. Я думаю, потім ще політичні ігри будуть і не тільки. Збільшимо кількість війська, котре в нас є, і будемо на політичному рівні якось впливати на весь світ. В минулому проходженні нам це вдавалося. Ми на політичному рівні, я тоді спробував в Сполучених Штатах, оці Злучені Державні Америки. Тут Техас у них відняв, я пам'ятаю, в минулому проходженні. Це було дуже весело, коли вже розважалися ми. Дякую тобі за перегляд. До побачення.